Сьогодні ми поговоримо про нерухомість, які є тенденції на ринку інвестиційної нерухомості, що саме треба брати до уваги, коли ми приймаємо інвестиційні рішення щодо нерухомості, і які бувають типові кейси, які потребують прийняття інвестиційних рішень стосовно нерухомості, не тільки інвестиційних, але і нерухомості, яка є у подальшому буде використовуватись безпосередньо для житла. Давай відкриємо першу частину нашого спілкування стосовно, які зараз на ринку є тенденції. Так, насправді був цікавий така вебінар-конференція, де вже, правда, трошечки раніше, де виступало багато ріелторів, провідних з Києва, з Харкова, з Одеси, які займаються інвестуванням в нерухомість. І ключова взагалі тема була, коли буде дно на ринку нерухомості. І насправді висновок один, ніхто до кінця не знає, чи воно вже було, тому що частина все ж таки експертів стверджує, що дно було весною, в квітні, а ціни зараз і ринок повернувся і до весняних рівнів, і, напевно, ми йдемо по V-образній там, власне, схемі, але насправді ще потрібно дивитися на макроекономічні показники, і насправді нам всім треба зараз перечекати і спостерігати, не просто перечекати, а спостерігати, що буде осінь. Як, власне, сказав один з інвесторів, дуже гарно, треба завжди мати і вільні кошти, і коли ви бачите, куди рухається ринок, якщо він рухається вниз, купувати, і це стосується нерухомості в тому числі. Якщо ж ринок йде вгору, а ви планували заробити на купівлі-продажу, то є зміст продати. І, власне, дуже цікаві тенденції розказали одеські і харківські ріелтори. Я думаю, що це тенденції зараз по всій Україні, але, власне, на цьому вебінарі розповідали саме з цих місць ріелтори про те, що забудовники поступово починають йти з великоповерхових будівель в малоповерхові будівлі. За рахунок цього для інвестора скорочується період очікування, відповідно зменшується ризик, навантаження психологічне на інвестора, здасться будинок чи не здасться будинок. Так? І з іншої сторони, забудовнику це потребує теж менших капіталовкладень, менше шукати покупців на первинні здачі, первинні продажі. При тому, якщо говорити торгова нерухомість, саме бізнес-центри, вони навпаки продовжують, власне, розвиватися. Це теж дуже цікаво. Тобто ринок зараз якось дуже цікаво змінюється. І, власне, теж варто дивитися, якщо ви зараз вирішуєте придбати нерухомість, і, можливо, є зміст вибирати об'єкти, де дійсно менша повірховість, і рухатися туди, тому що це для вас менший період очікування може бути. Що би ти порадив, коли людина вирішує інвестувати, та, в нерухомість, що перевірити? От які моменти перевірити для того, щоб знати, що все буде ок, особливо на фоні останніх подій, коли декілька забудовників в Києві їх збанкрутували, і зараз інвестори не в дуже хорошій ситуації. Чесно кажучи, в мене немає досвіду інвестування в первинну забудову, тобто на стадії будівництва, але є досвід, як ми обирали. Тобто ми для себе обирали житло, і для нас було дуже важлива локація. І в нас в той локації, яка нас цікавила, дуже мало було первинних об'єктів, або вони були з дуже непередбачуваним терміном забудови. І ми розглядали, по-перше, рейтинг забудовників з точки зору кількості зданих об'єктів та задоволеності людей, які живуть у цих забудовах, стосовно якості будівництва, тобто ми там вивчали чати, які там є публічні, стосовно того чи іншого будівництва.
По-друге, ми виїжджали на місто, тобто дивилися, як воно будується, чи взагалі там є якісь бригади, чи якісь роботи робляться, чи ні, на тих об'єктах, що нас цікавили. Як взагалі там, ну, ми вивчали як локацію, так і якість будівництва та підход забудовника до будівництва. Тобто, як там, чи шумно, чи не шумно, що там поряд є, яка там дистанція до метро, де там паркуватися, чи є там якісь розв'язки, як там є такі, особливо в Києві, мапи екологічності та криміногенності, які там буквально по кожному дому, які були випадки, там дуже небезпечних злочинів та там просто крадіжки, таке вивчали. Стосовно, є також карта законності будівництва, ну, у Києві, яка то ти тицяєш на об'єкти, ти бачиш, чи є там якісь дозвільні документи, чи є там яка проблема, там вона, ну, підсвічується красним. І я рекомендую, якщо когось там цікавлять рейтинг забудовника, чи якість, чи юридична чистота, то є чати. Ну, їх дуже багато на домі.QA, дуже багато таких чатів відповідно до будівництв. Є на Луні так званий як паспорт будівництва, вони там викладають дозвільні документи, якщо їх дає забудовник, вони там викладають зняти з квадрокоптера стан забудови, періодично вони там оцінюють, та ти можеш побачити, чи взагалі там щось рухається, чи ні. І таке. І що ще можна зробити? Є відкриті реєстри, так званий U-Control, який як агрегатор об'єднує дуже багато реєстрів. І можна зайти, там, навести код КПО і та подивитися ЄДРПУ, подивитися, яка там судова історія того чи іншого забудовника, які там є пов'язані особи, скільки взагалі на цих засновниках інших юридичних особ, чи є там якась там ліквідація чи банкрутство і таке інше. Тобто переглянути юридичну сторону стосовно, які юридичні особи там працюють. Оце б я рекомендував. А стосовно не тільки юридичної чистоти, я також рекомендував би зробити собі, ну, як ми робили. Тобто ми обрали локації, які нас цікавлять. Їх було декілька по Києву. І там ми обрали 3-4 об'єкта і відслідковували ціну на цих об'єктах. Чи знижається ціна зараз, чи вона зростає, це як, ну, давало нам почву, чи є це гарний момент входу на ринок для того, щоб купувати цей об'єкт, куди рухаються ціни. Про це також згадував один із доповідачів у цьому вебінарі. Тобто таке активне очікування. Тобто це можна робити по житловій нерухомості та по комерційній, щоб розуміти, який зараз тренд. Так, і от додам ще насправді такий житейський от порада така, що дуже важливо все ж таки приїхати, подивитися ті об'єкти, які забудовник вже здавав, і поговорити з людьми, в якому стані були. Це дуже часто дуже показово, тому що насправді навіть може бути вже зданий об'єкт, але не по документам, а люди, які заїхали, мали ще там певні проблеми, або навпаки не мали проблем. І от, власне, говорити просто з людьми, які придбали квартири, тому що це дає, до речі, теж інформацію дуже показову. Так, зворотній зв'язок – це дуже важливо. Ну, тут треба розрізняти купівлю житла для себе і купівлю житла для оренди. Якщо це буде оренда, то треба думати як орендар. Тобто орендару дуже важливо там менше витрачати часу, тому, ну, у кожного різна мотивація. І, наприклад, коли я здавав там свою квартиру в оренду, я оцінював там такий там кастинг робив, і я оцінював там не тільки там пара сімейна чи ні, але і які в них інтереси. Бо, наприклад, біля мого об'єкту там є парк, є Дніпро. Якщо це когось цікавить, то, там рекреація, да, то певно він буде більш зацікавлений і з ним, ну, мені буде простіше, бо якщо особа замотивована жити в певній локації, то з ним простіше якось, ну, мені як клієнту вести справи. Це по-перше. По-друге, якщо ти там кажеш 10 там, минут біля метро, там дуже там корисна транспортна розв'язка, ти сам спробуй часи пік,
пройти, проїхати на метро чи на машині, по-перше, ніж комусь про це розповідати. Моя донька дуже гарно з цього приводу каже, що десь пробуйте купувати квартиру, а ви спробували наприклад, на Борщагівці, да, спробували часи пік виїхати та доїхати. І скільки це буде часу? І коли ти помножуєш цей час на очікувано термін житла чи оренди, ти розумієш, що це може бути роки. І ти краще будеш за щось більше переплачувати, чи, наприклад, ти будеш розуміти, що у тебе гарна локація, і ти можеш зробити якусь надбавку до ціни, сказати, що об'єктивно 10 хвилин до метро, 5 хвилин до Дніпра. Так, і, до речі, дякую, що ти про це згадав. Я теж згадала один момент з цього вебінару, власне, де розказували тенденції після карантину, перших двох таких жорстких місяців, пішли насправді в пошук більше не стільки близько біля метро чи розв'язки, скільки зручності наявності інфраструктури для того, щоб недалеко було до магазину, недалеко було до поліклініки, аптеки, школи, тому що коли, наприклад, в тому ж Києві всіх великих містах метро не працювало, то ця перевага якби перестала бути, в принципі, перевагою. А так як зараз якийсь такий період, ці фактори будуть все ж таки впливати, на це теж варто звертати увагу, в тому числі. Мене часто питають, коли варто починати вкладати, думаю, тебе теж питають про це, коли варто починати вкладати в нерухомість, коли ні. І от я би так спільно зробила, трошки я, трошки ти, такий список, можливо, порад. Фактично, в будь-якому випадку, в першу чергу, залежить, для чого ця нерухомість. Та? Як ми завжди в iPlan говоримо, все залежить від вашої цілі. Для чого потрібні взагалі ця нерухомість? Це ви плануєте жити, чи це, наприклад, людина планує придбати нерухомість, щоб здавати в оренду? І в будь-якому випадку завжди у вас має бути подушка безпеки, вже сформована для того, щоб ви розуміли, що при будь-яких розкладах, ситуаціях у вас є кошти, є подушка безпеки або іншими словами резервний фонд. А далі треба дивитися, на якому етапі ви є. І тут, Сергій, що, можливо, ти більше додавиш в цьому плані так само. Я дуже агресивний стосовно наявності нерухомості в інвестиційному портфелі молодих інвесторів. Чому агресивний? Тому що, як я кажу, треба руйнувати парадігму квартира, машина, дача. Бо це якраз V-образно, це з якоїсь сторони подивитися, є пілообразно. Тобто ти накоплюєш заощадження, потім ти купив квартиру, потім накопив, купив машину, потім ще дача. А потім усе, у тебе пенсія, а накопичень немає, що тобі з цим робити? Тому нерухомість – це є такий, з одної сторони, дуже корисний актив, але він дуже довгостроковий, тому що коливання на нього можуть бути дуже істотними. І, наприклад, на протязі 10-20 років, наприклад, 2008 та 2018, це різниця ціни на житлову нерухомість 2 рази. І ті, хто вкладався в нерухомість 2008 року, наприклад, здавали її в оренду і наприклад, з доходністю 10%, це дуже-дуже-дуже висока, враховуючи змінності орендарів, враховуючи витрати на ремонт, то вони до 2018 року тільки вийшли в ноль. І це треба розуміти. Тобто це актив, який дуже довго може окупатися. І якщо у вас буде доход від оренди, то ще не факт, що у вас буде доход від зміни ціни на цей об'єкт. Тому нерухомість – це об'єкт для довгострокових цілей. І ціль здавати нерухомість в оренду – це не є ціль, а це є інструмент. Ціль може бути фінансова свобода чи пасивний дохід, і для цього ми обираємо, наприклад, комерційну чи житлову нерухомість. Це по-перше. По-друге, тенденція, яка має, вона дуже довго триває, чим менше грошей, тим менше доходність буде. Тому, починаючи, вартість однокімнатної квартири, в Києві 40
50 тисяч доларів, від якої починається там якась оренда, там десь 6-8%. Можливо, вона буде зменшуватись, бо якщо буде дуже доступним іпотечне кредитування, то ціни будуть зростати, люди будуть купувати собі житло, мало хто буде зацікавлений в оренді, бо всі будуть брати іпотеку, і ціни будуть того-го, а орендні ставки будуть низькі. Тому вартість, доходність таких об'єктів буде здешевшати, але буде зростати ринкова вартість, наприклад, якщо така гіпотеза. Тому для таких інвесторів, у кого є хоча б 50 тисяч доларів, треба розуміти, що це вкладення не має бути сольним у вашому інвестиційному ансамблі. Тобто частка, можливо, 30% – це максимум. І коли у вас буде 150 тисяч чи 160 тисяч доларів, тобто загальний портфель, тоді у вас з'являється місце для нерухомості. Але це нижній приділ для нерухомості. Є ще комерційна нерухомість. На вебінарі казали, що з чеками, мабуть, 80-100 тисяч дуже важко зараз знайти нерухомість, яка там з доходністю 10% чи більше. Тобто чеки зростають. І ми маємо розуміти, що якщо ми не хочемо бути тільки з нерухомістю в портфелі, то у нас має бути дуже такий хороший капітал, щоб ми могли собі дозволити такі об'єкти. Тобто там 120 тисяч, відповідно, множимо на 3, це буде вже наш портфель 360 чи 300 тисяч доларів. І ми маємо бути такими професійними інвесторами, бо коли ми купуємо такі об'єкти, там треба ще й розуміти інші ризики, які там пов'язані з оплатою податків і такі інші, там комунальні служби. І, ну, якщо комерційна нерухомість, там інші ризики треба приймати до уваги. Тому для тих молодих інвесторів, у кого є хоча б там 150 тисяч доларів, можна розглядати інвестиції на нерухомість. До того ж, якщо з'являться якісь в Україні аналоги REIT, Real Estate Investment Trust, тобто дольова участь у якісь там інвестиції в нерухомість, то, можливо, там поріг буде менший. Але зараз я поки не бачу тих проєктів, які дозволяють таку участь і роблять це юридично чисто, з захистом прав інвесторів. Є такі проєкти певні, але там все побудовано на довірі та на авторитеті тих ініціаторів таких проєктів, які їх там ведуть. Поки що я рекомендую, якщо треба мати у себе в портфелі нерухомості, купити ETF, які складаються із рейтів, там порог входу 50 доларів, але треба вивести кошти на Interactive Brokers, там хоча б там 3 тисячі чи 5 тисяч доларів, і там вже серед всяких тикерів, які входять до вашого інвестиційного портфелю, порадитись з вашим радником, чи переглянути наші, можливо, якісь публікації, де, можливо, часткою ви вже купите собі нерухомість, але це буде нерухомість не в Україні, не однушка біля метро, а це, можливо, буде там світова нерухомість, яка там офісна, комерційна, житлова, хосписи, кампуси. Там є, ну, певні такі нишеві рейти, і можна їх обрати. Є ті рейти, які побудовані, які зорієнтовані на дата-центри, на телекомунікаційні вишки, і вони, мабуть, в цю кризу навіть даже не зреагували так, як це інші рейти зробили. Тому для бюджетних інвесторів до 50 тисяч – це рейти. Після 50 можна розглядати житлову, ну, якщо є чек, і можете на 3 для портфеля. Для комерційного чек мінімальний від 100, відповідно, портфель має бути 350-400 тисяч доларів. Зазвичай з клієнтами, коли ми обговорюємо, на чому можна заробити, я кажу, наше завдання хоча б не втратити, бо завдання інвесторів – це не наразитись на такий ризик, щоб втратити частину капіталу. Бо заробити – це означає там входити в цей процес і керувати ним. Якщо ви там девелопер, то, можливо, то можна щось заробити. Якщо ні, то краще розкласти по різним корзинам, по різним типам активів і відповідно до цієї стратегії щорічно її виконувати. Десь ми заробимо, десь ми не заробимо, але наше завдання хоча б не втратити. Бо всіх грошей не заробиш. Ну, для мене, за мої 25 років інвестування, я вже для себе прийняв рішення, що для мене головне не втратити гроші. Тому я не дуже ведусь на такі всякі дуже цікаві
теми. Супер. Ну, як на мене, в нас така получилася дуже об'ємна зараз розмова. Я думаю, що ті, хто буде переглядати наш токс, отримають для себе користь. А якщо залишились питання, в принципі, завжди можна нам писати, і ми будемо робити нові такі речі, приймати участь ще в якихось вебінарах і ділитися з вами, з учасниками нашої інформації. Дякую тобі, що ти поділився цією структурою рекомендацій. Будь ласка. Дуже буду вдячний всім за коментарі, бо, як ми кажемо нашим клієнтам, ви нас... З кожним питанням ви нас робите сильнішими та сильнішими. І ми відповіді на ваше питання ми масштабуємо на усю нашу аудиторію. Тому ті, хто переглядає наш iPlan Talks, будь ласка, задавайте питання, будете отримати відповіді. І наступні наші випуски будуть ще кориснішими.